Захисника визнав підозрюваного та целика, розглянувши відкритим судовим засіданням повторна сторона кримінального провадження часу 20.10.268.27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 .
записано в 2013-2014 роках Державного бюро розслідування музики Віталія Миколайовича про продовження строку тримання під вартою відносно підозрюваного Пацалюка Ростислава Ярославовича 1.11.80 року народження. За правилами, передбаченими частиною 2 статті 376 КПК України, складають стаж вошти результативно частиною ухвали, ухвали клопотання задовольнити, продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Пацалюку Ростиславу Ярославовичу 1.12.80 року народження в межах строку досудового розслідування саме 25.02.24 року без визначення розміру застави. Ухвала слідчого судді підлягає нагальному виконанню після її проголошення. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена при прийнятті під час оголошення безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не буде подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде проголошений 2.01.24 12:45. Слідчі судя Соколов підпис судового засідання. Дякую, дякую. Слава Україні! Ну що, суд виніс позитивне рішення, справедливе. Чекайте нових анонсів. Слава Україні! Переможемо!